Всім привіт! Сьогодні готую деруни. Вони у нас вийдуть пухкі, пишні, зовсім не такі, як пласкі млинці. Насправді все дуже просто. Головне, просто повторіть все, як робила я, і у вас вийдуть ось такі пишні, справжні деруни. Продукти в мене вже готові, і я їх буду не терти, а пропускати крізь м'ясорубку. І картоплю все сюди, і сир все сюди, і цибулька все сюди. Вибираємо любе копчене щось, це може бути і шинка, і ковбаса, як у мене, і кусочок курячої копченої грудки. Обираєте щось копчене, що у вас є, що можете купити. Коли все перекручене, я додала фарш, можна було просто м'ясо разом перекрутити, яйце, посолити за смаком і поперчити не забувайте. Вже майже все. Залишилось тільки трошечки ще додати за смаком спецій, у мене це буде сушений часник, і борошно. Тепер все гарно вимішуємо і можна починати смажити. Зараз покажу, яка виходить маса. Дивіться, вона навіть з ложки не падає. І поки картопля не пустила сік, починаємо смажити. Формуємо як котлети і трошки притискаємо на сковорідці, щоб придати їм форму, щоб вони були кругленькі. Можна викладати як ложку, як кнелі. І підсмажуємо на середньому вогні до золотистої скоринки. Якщо переживаєте, що вони всередині трошки не проготувалися, доведіть до готовності у духовці. Але взагалі це не потрібно. Просто складаєте в кастрюльку і вони ще там пропаряться трошки. Виходить дуже смачні, соковиті, з присмаком копченостей ось такі деруни. Обов'язково скуштуйте, від вас чекаю пальчик вгору. А з вами, друзі, як завжди був Кекс. До нових зустрічей! Па-па!